Ну а далі у нас пряме включення із Камінь-Каширської громади. Там зараз перебуває наша знімальна група, і те, що вони довідалися, і те, що побачили просто зараз з нами на прямому зв'язку Наталка Поліщук. Вона довідалася про скандал із сінокосами. Тому зараз довідаємося деталі. Якщо є можливість, і Наталка чує нас, будь ласка. А то я хапкажу. Говори. Вітаю глядачів телекомпанії «Аверс». Я зараз стою на березі у селі Брониця Камінь-Каширської громади. Справа в тому, що у цьому селі сталася дуже конфліктна ситуація зі землею. Вірніше, землю у людей фактично намагаються вкрасти. Один аграрник різними способами, відомо якими, взяв участь в аукціоні, в якому інший учасник був фактично з його фірми, як мені пояснюють люди. І виграв на аукціоні 48 гектарів громадського пасовища. Справа в тому, що цей берег ще не був оформлений як громадське пасовище, а депутати тодішньої сільської ради наклали вето на продаж або ж здачу в оренду цих земель. Але, як бачимо, вето не допомогло, і рішення сільської сесії ніхто не взяв до уваги, і цю землю таки віддали на 7 років в оренду. Зараз люди збираються на цьому березі і чатують день і ніч, адже людина, яка хоче обробляти їхнє пасовище, кожного ранку, там о 5-й годині ранку, приїжджає сюди, аби його виорати. Люди не дозволяють і не пускають тракторів. Зараз я спробую розпитатися докладніше про цю ситуацію. От ви з нею знайомі, розкажіть, будь ласка, хто орендар цих земель і як зараз у вас відбуваються з ним відносини? Ну, на даний час орендарем фактично є Скоць Роман. Угу. Вся ця справа, вона з самого початку є незаконна, тому що земля ця, вона закладена спочатку як землі резерву, землі запасу для майбутніх поколінь. От. Фактично, без рішення громади її ніхто не мав права ні на аукціон виставляти, ні забирати ніякими іншими способами, тому що це єдиний кусочок землі, який можна буде нашим майбутнім поколінням віддати для обробітку цієї землі. Фактично, хазяїн цей використав своє багате положення, маючи чималі кошти. От, придбав він багато техніки, в багатьох селах він набрав вже собі землі, в різних селах. От, вроді би він там імітує велике господарство. Велике... А хто він такий? Чим він займається, цей чоловік? А чим він займається, він чоловік, він проживає в Києві сам. Він проживає в Києві, сколотив він своє господарство всякими іншими способами, знаємо, якими, тому що телебачення по 1+1 вже бачили люди, де в його взялися ці гроші, ну, але ладно. А де взялися? Ну, Господь його знає, я не знаю. Американську гуманітарку продає, американську гуманітарку. Телебачення показує. Запчастини, там все, до техніки, речі, які там цінні, теж людям не дає своїм вірянам, він ще керівник секти до того ж. О, а все заганяє, продає. Таким чином набив гроші і зараз куплює землі. Він буде садити лухину, буде сіяти тут овес і, да, і накормить державу лухиною чи овесом, да, під час війни. Коротше говоря, вся ця афера, вона є афера за великі гроші. Куди вони пішли, як вони пішли, не нам цьому розбиратися, але за свою землю наші люди будуть стояти до кінця, бо інакшого виходу немає. Ми знаємо сьогоднішні суди, знаємо сьогоднішню владу, яка, на жаль, не міняється в зв'язку з війною. От. Тому вся ця афера, вона незаконна. І оця земля, вона буде належати отим нашим діткам, які підростають, вони її матимуть, ту землю, по-любому. А те, що великі гроші працюють сьогодні, ото одна біда. О, так що ми хочемо і відстоїмо свою землю. Яким способом це не було? От. Нас трохи мало часу, адже це всього лиш новини. Шановні мешканці села Брониця, я сьогодні і Кримне. Я сьогодні вас запрошую на програму «Говорить і показує». Ми будемо стартувати
жартувати саме з вашого села. О 8:30 буде прямий ефір. Приходьте, будь ласка, всі-всі, і ми будемо мати більше часу, аби обговорити це питання. Ви розкажете, як отримували цю землю, ви розкажете, як воюєте зараз з цим аграрником. Отож, на 8:30 ми вас чекаємо, будемо раді бачити всіх у нашому ефірі. Студія. Дякую тобі за інформацію і твоїм, власне, героям о 20:30, нагадую, говорить і показує сьогодні у прямому ефірі із Наталкою Поліщук із Камінь-Каширщини.